П'ятниця, 18 січня. Вісті на часі у прямому ефірі з інформаційним випуском Лариса Романів. Добрий вечір. Спочатку коротко про головне. Обласні державні адміністрації сподіваються, що бюджет області на 2013 рік ухвалять на засіданні сесії обласної ради, яке відбудеться 25 січня. Щорічні медичні огляди учнів повертаються. Уряд прийняв постанову про їх відновлення у школах. 19 січня – свято Богоявлення або Водохреща. У цей день вода освячується особливим чином – великим йорданським освяченням і називають її водохресною. А тепер докладніше. Очільник уряду під час засідання Комітету з економічних реформ розкритикував ситуацію з впровадженням закону про екстрену медичну допомогу. Також однією з найголовніших проблем сьогодення, заявили урядовці, є легалізація зарплат. Тільки витягнувши її з конвертів, можна говорити про поліпшення у сфері соціальної допомоги. Детальніше у наступному сюжеті. Президент попросив Кабмін змінити стиль своєї роботи та не шукати пояснень для невиконання тих чи інших завдань. За його словами, уряд та влада на місцях втратили відповідальність перед народом. Саме тому такий низький рівень реалізації реформ в державі. Відповідальний за перетворення України прорахунки визнав. Багато зроблено для зниження чутливості національної економіки до зовнішніх шоків, активізації внутрішніх чинників економічного розвитку. Минулий 12-й рік для країни став дуже непростим. Посилення світової кризи не дає перепочити жодній країні. Це об'єктивно має негативний вплив і на нашу економіку. На жаль, показники економічного розвитку ми маємо нижчі, ніж очікувалося. Немає ніякої таємниці в тому, що ми вимушені були в дуже економному режимі завершувати бюджетний рік. Але жодних катаклізмів, які протягом всього року нам пророкували так звані експерти, ми не допустили. Я не можу зрозуміти, як можна виконувати план реформ модернізації, які спрямовані на покращення галузі, на покращення економіки, життя людей на 35-25%. Як це можна? Я розумію, що можна там недоотримати ресурси. Якісь прорахунки були. Можна недовиконати його на 10, на 15, на 20%, ну не більше. Миколай, як можна на 35-25% виконати? Нереалізований досі по областях, зокрема, закон про екстрену медичну допомогу, який набув чинності 1 січня. Президент закликав профільних чиновників та прем'єра зробити висновки. За словами Миколи Азарова, не всі регіони спрацювали добре. На багатьох регіонах ще не сформовані центри екстреної медичної допомоги, що ставить під загрозу надання якісної невідкладної допомоги і, як наслідок, життя та здоров'я громадян. Повільно проводиться робота щодо передачі необхідного майна таким центрам. В багатьох місцевих бюджетах не передбачено достатніх обсягів фінансування на їх діяльність. Водночас у Міністерстві охорони здоров'я зазначили, що реалізація закону серед пріоритетів на 2014 рік. До кінця року створять 550 центрів медсандопомоги. У 2013 році у непілотних регіонах розпочнуть функціонувати в першому кварталі біля 300 центрів, до кінця року 550 центрів первинної медико-соціальної допомоги. Це потребує, без сумніву, спільних зусиль місцевих та центральних органів влади щодо надання для цієї роботи всіх необхідних ресурсів. Та нормативна база, пане президенте, яка була прийнята, буде виконана на 100%. Щоб Україна увійшла до першої сотні країн в рейтингу Світового банку за легкістю ведення бізнесу, президент пропонує впорядкувати діяльність органів контролю, скоротити їхню кількість, а також кількість перевірок, позбавити права зупиняти діяльність підприємства без судового рішення, спростити дозвільні процедури. А новоутворене Міністерство доходів та зборів повинне навчитися співпрацювати з підприємцями. Перелік перевірок бізнесу президент доручив затвердити до березня. Подумати урядовці мають і про поліпшення інвестиційного клімату для іноземців.
Основною рушійною силою нашої роботи повинно стати суттєве покращення інвестиційного клімату шляхом нового якісного регулювання всіх сфер економіки. Ми повинні створити режим максимально комфортного бізнес-середовища для залучення іноземних інвестицій і світового капіталу. Не створимо ми таких мотивацій, не піде до нас капітал. Залучати інвестиції треба і в транспортну інфраструктуру. Йдеться про створення стимулів для того, щоб у цій сфері працювали не лише бюджетні ресурси, а й приватні. З метою розбудови портової інфраструктури, оновлення рухомого складу залізниці, розвитку повітряного сполучення. Кабмін має змінити підхід до питання розвитку водних портів України. Я хотів би, щоб ви подумали врешті-решт по портам, тому що такий підхід, який був в минулому до портів, він не задовольняє сьогодні ні нас, ні наших партнерів, які користуються цими послугами. Порти треба розвивати, треба бачити, де ми будемо брати цей інвестиційний ресурс. Злагоджена робота уряду та Верховної Ради дасть змогу знаходити шляхи для подальшої успішної модернізації країни. План дій для поліпшення ситуації в Україні на 2013-й уряд представить у лютому. До нього внесуть нереалізовані завдання. Сьогодні в обласній державній адміністрації відбулося спільне засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи обласної ради і комісії з питань законності і правової політики, здійснення демократичного цивільного контролю над воєнною організацією і правоохоронними органами держави. Посадовці проаналізували бюджет області на 2013 рік. Детальніше у сюжеті. Цьогоріч виділено кошти на фінансування лише 3 програм соціально-економічного розвитку. Зокрема, на обласну програму профілактики правопорушень, які вчинені неповнолітніми, передбачено 10 тисяч гривень. На програму подолання дитячої безпритульності – 16 тисяч гривень. На реалізацію обласної програми забезпечення житлом дітей-сиріт передбачено 30 тисяч гривень. Ресурс на програмі практично був дуже малий, і ми вибрали програми по дитячій безпритульності, бездоглядності, значить, програми поповнення матеріальних запасів області, які треба обов'язково поповнити, і погашення боргів по системі оповіщення за 2011 рік, оскільки є судове провадження і судове рішення і виконавче провадження. На інші програми, Леонід Олексійович, на жаль, ми не запропонували в зв'язку з обмеженістю фінансового ресурсу. Всього на напрямки, які опікує комісія, виділено 31 мільйон гривень. Та цих грошей недостатньо, аби профінансувати усі сфери. Так, з проханням виділити кошти на покращення обладнання звертаються правоохоронні органи, управління пенітенціарної служби області та військові частини. Не виділяють грошей і на більшість розглянутих програм. Не фінансувалася програма профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території Тернопільської області 11-13 роки. Не фінансувалася програма реалізації в області державної політики в сфері протидії поширенню наркоманії, боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів на 11-15 роки. В цьому році заплановано вперше фінансування за програмою обласної програми подолання дитячої безпритульності і бездоглядності на 12-15 роки. Частково фінансувалася комплексна програма розвитку цивільного захисту Тернопільської області на 9-13 роки. Голова постійної комісії з питань законності та правової політики Леонід Бицюра запропонував звернутися в облдержадміністрації з проханням переглянути обласний бюджет та профінансувати більше програм. Однак члени комісії пропозицію не підтримали. Водночас в облдержадміністрації сподіваються, що на засіданні сесії облради, яке відбудеться 25 січня, бюджет на 2013 рік ухвалять. Однозначно, Тернопільщина буде з бюджетом, і коли це трапиться, це тоді, коли здоровий глузд переможе вузькопартійні якісь інтереси і амбіції. Я сподіваюся, це буде найближчим часом. Я знаю, що є заплановано проведення сесії обласної ради на 25 січня. Усі комісії обласної ради вже відбулися, усі представники обласної адміністрації доповідали на них, вироблена спільна позиція. І зараз немає жодних перепон для того, щоб приймати цей бюджет.
22 січня – День Соборності України. Цього дня у 1919 році проголошено акт воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Офіційно в Україні День Соборності відзначався з 1999 року. Щороку облащановують цю подію святковими дійствами. Я би хотів запросити усіх тернополян, усіх гостей нашого міста, нашої області долучитися до проведення заходів, приурочених до Дня Соборності. Отже, 21 січня о 11 годині в нашому обласному архіві ми будемо відкривати виставку, яка приурочена цьому заходу, де будуть виставлені унікальні документи, які стосуються власне підготовки до проголошення цього акту і самого акту. І кожен зможе ознайомитися наочно, як це було, як це відбувалося, як це проходило. А 22 січня ми будемо святкувати вже сам День Соборності, і основні заходи проходитимуть на ріці Збруч під назвою «Збруч – річка Єднання» у Підволочиську, де зустрінуться делегації Тернопільської і Хмельницької області, представники Західноукраїнської Народної Республіки на той час і Української Народної Республіки. Потім всі організованою ходою вирушать до центру Підволочиська, де буде встановлена велика сцена, де будуть представники усіх районів, усіх сільських рад Підволочиського району, виставлені ярмаркові намети, тобто буде святкування і мистецьке, і там можна буде спробувати і смачних страв, і взяти участь у різних розвагах. Сьогодні відбулося засідання штабу координаційної групи антитерористичного центру при управлінні СБУ в Тернопільській області. Йшлося про особливості організаційно-управлінської діяльності штабу у 2013 році. Також розглядали питання, які стосуються забезпечення вимог загальнодержавних нормативно-правових актів щодо діяльності регіональних координаційних груп АТЦ, про підготовку та проведення навчань і тренувань учбової антитерористичної операції на базі визначених об'єктів. Під час наради обговорили також актуальні питання організації та здійснення антитерористичної діяльності в Україні у зв'язку з введенням в дію нового кримінально-процесуального кодексу. Уряд повернув профілактичні медичні огляди учнів. Відповідну постанову Кабінет міністрів прийняв 14 січня. Згідно з документом, обов'язкові огляди проводитимуть щороку медичні працівники у загальноосвітніх навчальних закладах. Деталі у сюжеті Олени Броди. За відновлення обов'язкового медичного профілактичного огляду учнів у стінах навчальних закладів проголосувало більш ніж 84% батьків під час загальноукраїнських батьківських інтернет-зборів. Фахівців для здійснення кваліфікованого обстеження школярів надаватиме Міністерство охорони здоров'я. Адміністрація навчальних закладів здебільшого схвально ставиться до відновлення медоглядів у школах. Я прихильник цього, тому що коли медогляд відбувається на базі медичного закладу, діти змушені бути звільнені з навчальних занять, тобто батьки змушені також супроводжувати їх. А у нас є штатний медпрацівник, медсестра, яка це організовує. Ми як адміністрація створюємо відповідно належні умови медичним працівникам, вони працюють у нас в закладі, це відбувається оперативно, комплексно, швидко, на місці. Педагоги шкіл вважають, що планові огляди учнів мають проводити не так, як це було раніше. Розраховують, що буде задіяне сучасне медичне обладнання. Повинні діяти якісь персональні лабораторії, які могли би яким чином дійсно обстежити дитину, скажімо, з усіх сторін. Лабораторії ці повинні бути все-таки обладнані певним медичним обладнанням і присутні, так щоб кожна дитина могла зайти окремо і, скажімо, обстежитись. Іншої думки про медогляд в школі психологи. Масовий огляд – причина стресів і хвилювань для учнів. Діти дуже хвилюються, коли вони без батьків, фактично, цілий клас, так, купа лікарів, і є певна доля хвилювання в дітей перед цим оглядом. Тому треба або роз'яснювальну роботу проводити, але, мені здається, більше все ж таки повинні бути батьки з дітьми. Ну і інші діти, умови, в яких відбувається цей медогляд, не має школа такого приміщення, так, щоб було і тепло, і затишно, і закривалися ті самі двері. Ось, це так само є негативним фактором
цих медоглядів. І ще такий нюанс, що діти можуть чути діагнози інших дітей, що може мати негативні наслідки. Думки дітей з приводу планового медичного огляду в школі розділились. Більшість учнів вважають, що це позитивна зміна. На мою думку, це досить зручно, адже не треба буквально стояти в чергах в поліклініку, відповідно, і розпитуватися, коли відбувається прийом у лікаря. Для учнів це набагато комфортніше проходити медогляд у школі, оскільки не потрібно стояти в чергах, не потрібна присутність батьків, тобто це зручно і для батьків. І тим більше це проходить під час уроків, тобто не забирає вільного часу учнів. Мені такий захід не подобається, тому що мені було легше пройти його самі чи там з мамою в якійсь поліклініці. Бо в школах це є завжди так примітивно, а в поліклініках тобі роблять повністю обстеження і тобі можна сказати повністю картину твого здоров'я. Моє ставлення позитивне, то що дитина не буде змушена бігати по лікарям, по лікарням, а все буде приходити, наприклад, там один день в школі, вона буде себе почувати розкуто. Вперше в Україні на Тернопільському ставі відбудеться унікальний хокейний турнір. 26-27 січня на спеціально облаштованих льодових майданчиках серед озера проведуть змагання, аналогів яких у нашій державі не було. Більше 100 хокеїстів з різних міст України боротимуться за першість. Переможці чемпіонату отримують неординарний трофей – дерев'яний кубок. На чемпіонаті буде 16 команд з більшої Західної України – Львівщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини, Тернополя, а також з Києва, Вінницької області. Це любителі, раніше вони не брали участі у професійних чемпіонатах. Даний чемпіонат відбувається за ініціативи самих тернополян. Саме двоє активних людей, пан Олег і пан Георгій, звернулися в міську раду з ідеєю проведення цього чемпіонату і активно долучаються до його організації. Власне, це приклад того, що тернополяни самі можуть продукувати ідеї, активно цікавитися життям міста та давати якісь нові імпульси до розвитку нових видів спорту, проведення різноманітних подій. Для проведення турніру на Тернопільському ставі вже розчистили 5 майданчиків. Ігри на них відбуватимуться одночасно. Такі хокейні змагання нетипові, адже воротаря на льоду не буде. Замість нього з двох протилежних сторін встановлять невеликі ворота з отворами, в які потрібно буде закинути шайбу. Ідея запозичена з американського чемпіонату. Всього очікуємо участь 16 команд, і в тому числі буде передбачена участь дитячих команд під час змагань. На даний момент підготовлено 5 майданчиків загальною площею 4000 квадратних метрів, що дає підстави стверджувати, що саме в місті Тернополі буде організована найбільша ковзанка в Україні. Подана відповідна заявка в книгу національних рекордів, і ми очікуємо на їхнє прибуття 26-27 січня, щоб вони якраз зафіксували рекорд, черговий рекорд України з міста Тернополя. Такий формат хокею у порівнянні з професійним значно спрощений. Немає бортів на майданчиках, гра без воротарів, ворота спеціальний метр шириною, гра 4x4. Хокей у Тернополі та й в Україні, зокрема, розвивається лише завдяки ентузіастам і шанувальникам цього виду спорту. Тернопільська міська рада спільно з службами рятувальників та медичними службами працює над тим, щоб зробити все для того, щоб захід відбувся з максимальним рівнем безпеки для наших громадян та гостей нашого міста. Товщина льоду на даний час складає більше як 20 сантиметрів, відповідно це безпечні умови для проведення чемпіонату. Разом з тим, під час проведення самої події 26-27 числа будуть чергувати медики та рятувальники, будуть розміщені бочки для обігріву, буде польова кухня, все для того, щоб люди могли зігрітися і не змерзнути на відкритому повітрі.
Щодня новостворені майданчики на озері заливають водою. На ковзанах покататися там можуть усі бажаючі. Тернопільські хокеїсти надіються на підтримку влади, щоб після проведення турніру все ж зберегти в належному стані льодові майданчики. Таким чином, до кінця зими тернополяни матимуть змогу весело та корисно проводити вільний час. Виставку німого іконописця Михайла Кіцика відкрили у Тернополі. 15 полотен автора зі Львівщини можна побачити у художній школі, що на вулиці Братів Бойчуків. Із творчістю митця вже ознайомилися мої колеги. Вроджена вада художника, неспроможність сказати про свої відчуття вголос не стала перешкодою для самореалізації, кажуть організатори виставки. Михайло Кіцак – випускник художньої школи Львівської академії мистецтв, висококваліфікований фахівець в галузі іконопису. Він досконало вивчив усі канони творення сакральних полотен і оформлення церков. Якщо я вам скажу, що не менше трьох місяців, то воно буде якось, скажімо, неправдоподібно, бо це не означає, що він від ранку до вечора над одною іконою зробив, не сподобався, переробив, поправив. Далі час від часу кожен шар потребує витримки. І от від закінчення до того, щоб її полакувати, щоб не менше трьох місяців треба. Батьки талановитого художника вчасно вирішили розвивати дар сина до малювання. Першу ікону Михайло Кіцак написав на третьому курсі. Саме так він висловлюється, що у нього на серці. Митець найзатишніше себе почуває у церкві, коли молиться або пише ікону. Цінність цієї виставки поставив на інший щабель. На щабель одержимості людини, яка бореться своїми вадами. І це не просто людина, яка переборола в собі страх перед суспільством, людьми, майбутнім, а це людина, яка звернулася до сакрального мистецтва, тобто Божого промислу для художника. І дуже приємно, що це випускник нашої школи, Тернопільської художньої школи, і що він на сьогоднішній день не просто розмальовує церкви своїми друзями, колегами, а росте як художник. 19 січня християни відзначають свято Богоявлення, яке має ще одну назву – Водохреща. Напередодні в усіх храмах відбувається водоосвячення. Звідки пішла традиція освячувати воду, знає Валентина Павлишин. На відміну від багатьох інших свят, що поєднали традиції народні і церковні, водохреща – суто християнське свято. Одне із семи головних церковних таїнств – водохрещення – започаткував Ісус Христос. У 30 років він прийняв хрещення від Івана Хрестителя на річці Йордан. Християнські перекази оповідають, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися і в цю мить на плечі його опустився голуб. Це був Святий Дух. Звідси і пішла традиція хрещення у воді. Спаситель відкриває людству божественну природу. Господь об'являється цілому людству як пресвята любляча трійця, на образ і подобу якої сотворена кожна людина. Господь, немовби світло, просвітлює темряву і дає людині можливість в цьому світлі очиститися і повернутися до гармонії життя з Богом, до гармонії життя з ближнім. Без свяченої води не відбувається освячення храмів і будівель, предметів, що використовуються під час богослужіння. Воду освячено на водохреще і в переддень свята треба пити надче. Саме за цією умовою вона має найбільшу силу. Гамує пристрасті, виганяє з оселі злих духів, дарує хворим одужання. Кажуть, ліпших ліків немає. Від усіх хвороб зцілює, тільки треба вірити в те, що в нас є. Це саме цінне, яке тільки є, тому що це і духовне наше багатство. В побуті щодня зранку на тощак випивається свячена водичка, з'їдається просфор, з'їдають діти, випивають цю водичку для того, аби всі були здорові. Давали худобу, коли котеля родить, і брали свячену воду і напували, щоб худоба не слабувала. Прийду додому, посвячу квартиру,
посвячу, помиємося з жінкою священою водою і приступимо до готування святої вечері. Досить бережно потрібно ставитися, власне, до цієї цілющої водички. Можна мивати на яличко. Ну, власне, вона зберігається, не псується на протязі досить тривалого часу. А щодо святкування самого святвечора, то в цілому в нас в сімейному колі по традиціях, так, ми збираємо, чекаємо до святої водички, стараємось нічого не споживати, їжі жодної. От. І вже після того, коли споживаємо святу водичку, чекаємо до святої вечері. Воду використовували як якийсь божественний дар для кожної людини. Це така вже необхідність в християн наших. Це вже йде виховання з поколінь покоління, і я так вихований, і своїх дітей, внуків, правнуків виховую так само. Священиків часто запитують, навіщо треба освячувати воду. Відповідь проста. Наш світ сповнений гріхів, а церква, освячуючи воду, повертає водні стихії первинну чистоту. А ще кажуть, Бог не творить чудес там, де людина їх очікує просто з цікавості, без щирого наміру скористатися ними задля власного спасіння. Щоб священа вода приносила користь, необхідно дбати про чистоту власних думок і вчинків. З нагоди водохреща біля хреста, встановленого на набережні Тернопільського ставу, завтра о 12-й годині відбудеться міжконфесійне водосвяття. У ньому візьмуть участь представники різних єпархіальних управлінь, представники влади області, громадськості. Трансляцію водосвяття дивіться цієї суботи о 19:30 на каналі ТТБ. Сьогодні у селищі Товсте Заліщицького району відкрили та освятили купіль святого Івана Хрестителя при церкві святого архістратига Михаїла. Відбулася свята літургія, після якої процесійною ходою представники духовенства та парафіяни прийшли до купелі. Далі телефоном Ірина Терлюк. На освячення купеля до селища міського типу Товсте приїхав владика Дмитро Григорак, єпископ Бучицький Української греко-католицької церкви. У церкві святого архістратига Михаїла відправили літургію, після якої отці подякували усім, хто долучився до зведення купелі. Потім представники духовенства та парафіяни перейшли до купелі, де освятили її та воду. Тутешні жителі розповідають, що чекали цієї події давно, тож задоволені, і кажуть, що купіль стала новою окрасою селища Товсте. І маємо невтішну інформацію. Сьогодні у Бродівському районі Львівської області рейсовий автобус «Тернопіль-Червоноград» зіткнувся з вантажівкою «Рено». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло 5 осіб. 3 пасажири на місці події, водій автобуса, по дорозі в лікарню. Ще одна жінка від отриманих травм померла у лікарні. У Бродівську центральну лікарню звернулося 22 особи, з яких 12 госпіталізовано. За фактом події правоохоронними органами проводиться розслідування. На місці події працював оперативна група головного територіального управління МНС в Львівській області. Пожежно-рятувальним підрозділом здійснено відключення акумуляторної батареї в автобусі та створено пінну подушку для недопущення займання пролитого палива, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. У зв'язку з переходом циклону з Румунії та переміщенням його на північний схід 19 січня на Тернопільщині очікують складні погодні умови. Вночі сильний сніг, вдень сніг, мокрий сніг, місцями сильний. Вітер північно-східний, поривчастий, хуртовини на дорогах ожеледиться. Утворюватимуться снігові замети, повідомляє Тернопільський гідрометеоцентр. Незважаючи на погодні примхи, зичу вам смачної куті, гарного водохреща і побачимось на нашому телеканалі. Сьогодні в облдержадміністрації відбулося спільне засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи обласної ради та комісії з питань законності і правової політики здійснення демократичного цивільного контролю над воєнною організацією і правоохоронними органами держави. Посадовці проаналізували бюджет області на 2013 рік. Зростають трансферти з державного бюджету, зростають видатки соціального спрямування, заплановані певні кошти і на фонд розвитку.
Для прикладу, для обласного бюджету на 2013